Мої вітання. Ви дивитесь АТВ. Сьогодні в нашій студії ми відверто говоримо з народним депутатом України Олегом Медуницею. Вітаю вас, пане Олеже, в нашій студії. Доброго дня. А сьогодні на завершальній стадії року підсумуємо трохи вашу роботу, законодавчу діяльність, роботу в комітеті Верховної Ради та на окрузі. Перше питання, яке мене цікавить, от ви увійшли до тридцятки нардепів-реформаторів за індексом моніторингу реформ. Взагалі, хто визначав цей індекс? Що це за рейтинг? Яким чином ви до нього потрапили? Ну, мені складно говорити, хто там визначав. Я знаю, що це там ціла низка громадських організацій, моніторять роботу народних депутатів. Робота народних депутатів, вона публічна, відкрита. Ми побудували зараз комунікацію з громадськістю, журналістами так, що будь-хто може побачити, де був депутат, що він робив, як голосував, як виступав, чи де була його картка, скільки він зареєстрував законів, поправок, яке в нього майно, які є зміни в майнового стануся, якщо такі є. Ну там обмежень просто маса. Ну це нормально, я до цього нормально ставлюся. Це ми все прийняли, наклали на себе ці додаткові обмеження і взяли на себе обов'язок працювати більш прозоро. Тому ну от роблять такі індикатори, наскільки народні депутати голосують за ті чи інші закони, які змінюють країну. Ці зміни можуть комусь не подобатись, комусь не подобатись. Але ніхто не скаже, що ми стоїмо на місці і ми нічого не робимо. Ну, особисто ви, які саме реформи вважаєте доцільними і, відповідно, підтримували їх? Ці всі реформи пов'язані з децентралізацією і наповненням місцевих бюджетів я завжди підтримував. І ми бачимо позитивний результат з цими реформами. Ми також дуже багато зробили в питаннях євроатлантичної інтеграції. Ми отримали безвіз, виконали всі умови для отримання безвізу. Ми пішли на безпрецедентні антикорупційні реформи, створили НАБУ, створили САП, спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, створили антикорупційний суд. Ми змінили закон про державні закупівлі, де зробили державні закупівлі більш прозорими і перевели всі бюджетні установи на систему ProZorro. От за всі ці закони я завжди голосував для того, щоб в країну справді прийшли зміни. Чи скрізь ефективно працюють нові реформи, на ваш погляд? Ну, не скрізь, звичайно. Я думаю, що багато від чого залежить не тільки від того, що ми напишемо в реформах, який буде зміст законів, а від того, хто їх виконує. Ми можемо там змінити закон про державну службу, але не можемо змінити всіх держслужбовців. Да? Можемо провести реформу поліції, але не можемо набрати заново повністю всю поліцію. Ми можемо змінити судову систему і закон про судоустрій, але не можемо зразу змінити всіх там суддів, весь всіх суддів. Да? Ми там прийняли закон про медичну реформу і почали її реалізовувати. Як нас тут якби б'ють з усіх сторін, що от що ви зробили, медицина стала гірша. Я кажу, почекайте, у нас медична реформа йде тільки 11-й місяць. Ми змінили лише первинну ланку. І всі говорять, що первинна ланка справді якісно змінилася. Зайдіть зараз в Сумах, в будь-яку центр надання первинної медичної допомоги, ви побачите, що колишні поліклініки. Да, що там є реальні зміни. Там лікарі отримують потужну заробітну плату, і медсестри, до речі. Там не треба стояти черг, там дуже просто записатися, прийти, отримати консультацію і йти далі до спеціаліста. В наступному році медична реформа далі буде продовжуватися. І ми, сподіваюся, за 5 років повністю змінимо медичну систему. Чи, наприклад, реформа дорожнього будівництва, да? В рамках якої ми створили дорожній фонд. І я думаю, що нам абсолютно по силам за 5-10 років повністю змінити, побудувати всі дороги України, капітально притому побудувати, так як ми в цьому році побудували, наприклад, дорога Ахтирка-Харків, да? В бік Харкова. Да, кошти вже значні йдуть на цю галузь, до речі. Кошти значні, і ми за 2 роки ми подвоїмо обсяги дорожнього фонду. І це не тільки там десь Ахтирка-Харків, це стосується так само і мого виборчого округу, міста Суми. От, за всі там 20 чимось років незалежності жодна копійка з державного бюджету не вкладалася в сумські дороги. Ніколи держава не виділяла. От, виділяла, ну, хто там ближче до кормушки державної, до годівнички, до цієї, той мав на себе потягнути на свій округ. А зараз ми формульно розписали дороги в дорожньому фонді. Кошти. Тепер незалежності від того, там ти з Вінницької області чи з Чернівецької,
чи з Сумської, ти формульно отримаєш на область сталий обсяг фінансів відповідно до мережі доріг, які є в Сумській області. І тоді вже розподіляється. Тоді вже розподіляється, в тому числі на міста. От минулому році ми там 45 мільйонів отримали. Ну, то це той зміст реформ, про який, за який я голосую. І ці рейтинги, які складають, вони ж там дивляться, який депутат, коли, як голосує, по яким законам, і тоді враховують, ну, якби, хто. Тож ви в тридцятці. Нардеп-реформатор. Крім цього, можна сказати, що ви народний депутат соціального спрямування. Чому я так говорю? Тому що приділяєте увагу питанням людей, да, от які у вас тут на окрузі. Зараз я маю на увазі те, що ви оперативно реагуєте на те, що турбує багатьох, так би мовити, ну, спільні проблеми. Так було влітку, ви підтримали голодну ходу фрунзенців, запропонували юридичний супровід тим заводчанам, які готові були через суди відстоювати те, що вони заробили. Свої кошти. В грудні ви запустили новий проєкт «Консультант» з питань субсидій. Кілька днів тому ви назвали неправомірними спроби облгазу компенсувати свої втрати коштом споживачів. От, чимало таких великих проєктів. Це не зовсім моя робота. Угу. Бо, ну, я от часто виборцям пояснюю, коли до мене там буває зустрічають і кажуть, от Олег Вячеславович, у нас там лампочка в під'їзді перегоріла. Зробіть що-небудь, як депутат Верховної Ради. Я кажу, це не до мене, це до Порошенка. Він має вам крутити лампочку в під'їзді, це не моя робота. Я, звичайно, жартую, але справді виборці повинні розуміти, що вони депутатів Верховної Ради наймають на роботу для того, щоб вони писали закони, щоб вони управляли суспільним розвитком, щоб вони робили суспільні зміни в державі, реформи в тому числі. Але часто практика показує те, що інколи людям просто ні до кого звернутися. Вони часто розчаровані, вони в відчаї. І мені, ну, бо я тут в Сумах виріс, і дитинство моє пов'язане, і становлення, і заводом Фрунзе. Я, ну, якби просто чисто людських відносин не можу ці проблеми повз свої вуха пропускати. Тому, звичайно, ми підтримали заводчан, ми допомогли їм написати заяви в суди. 2,5 тисячі заводчан зараз знаходяться в судах справи. Вже є перші історії успіху, і люди отримали кошти. Велика кількість виконавчих проваджень, всі справи виграються. Якщо вони не виграються в першій інстанції, то ми виграємо їх в апеляції. І ми зробимо все, щоб кожен фрунзенець, який звернувся до нас, отримав свою зароблену заробітну плату, бажано з індексацією. Ну, от на сьогоднішній день 2 тижні пройшло, як почав діяти проєкт «Консультант з питань субсидій». Чи є якісь от певні результати на цей проміжок часу? Я розумію, що це питання на сьогодні таке надактуальне. Так, результат є. Результат, ну, ми не зовсім цим результатом задоволені, бо старт цього проєкту показав, що у людей є величезний попит на інформацію стосовно надання субсидій. Я думаю, що ви як журналісти, як телеканал, ви це відчуваєте, тому що я думаю, що люди дзвонять і вам. Тому ми намагалися зробити, допомогти людям, щоб вони не панікували, щоб вони отримали інформацію, виявили цілий пласт проблем, який не потребує законодавчого врегулювання, але, на жаль, потребує тут виконавчого врегулювання. Людяний тут фактор, да? Отак от, щоб людина могла отримати. Ну, людський фактор і фактор, там, казус виконавця, да? Бо, ну, наприклад, у нас велика кількість людей звернулася за своїм правом отримати субсидію, а їм досі субсидію не призначили. І люди перебувають в такому ступорі. Вони отримують щомісяця платіжки, да, там, з немалими сумами, але вони не можуть добитися від держави там якогось слова, да, ми вам призначили субсидію, не призначили. Тому от є проблеми з цим, як виявилось, на міському рівні, бо, ну, мені здається, слабо працює міська комісія по нарахуванню субсидій. Зараз я зробив звернення на міського голову для того, щоб терміново звернули на це увагу і упорядкували процес надання субсидій населенню. Ну, добавили, може, штатних одиниць, якщо люди не справляються.
провели роз'яснювальну роботу. Але це точно не робота депутата Верховної Ради цим займатися. Хоча я, ну, якби не знімаю ніколи з себе відповідальності і завжди готовий допомогти людям, що ми, власне, і робимо в цьому проєкті. Проєкт поїхав, люди отримують консультації, велика кількість звернень. Думаю, що ми за святкові, за вихідні дні, ми зараз ці всі звернення опрацюємо і надамо людям конкретну відповідь. Пане Олеже, а стосовно платіжок від облгазу, ті, що отримали люди, бо є дуже багато зараз інформації про те, що платити, не платити, що там, це взагалі таке? Там дуже різні платіжки. Угу. Там платіжки не тільки від облгазу, там є і платіжки Газбуту, то є організація, яка напряму продає населенню газ. Ну, це така, знаєте, історія української жадібності. Як з населення збити гроші і підставити владу, що цьому влада винна. Я дуже добре розібрався в цьому питанні. І можу сказати, що багато цифр, які вам присилає ця енергетична компанія, власники якої знаходяться на Кіпрі, або числяться, що на Кіпрі. Хоча ми знаємо, що власник – це Дмитро Фирташ, 16 облгазів, в тому числі Сумського. І газзбутів 16, які постачають газ населенню. І саме, я переконаний, з його руки і з його наказу був створена ця паніка і хаос на ринку цих газових газу в Україні, в тому числі при продажу газу населенню. Бо, як виявилось, цифри, які газовики виставляли населенню, вони неправомірні. Ну, мовно кажучи, ми колись зменшили норму споживання газу. Да? Вона була 6, ми зробили 3,3. Люди стали платити менше. Компанія Фірташа подали в суд. Вони суд виграли. І тепер, за логікою речей, вони мають звернутися до уряду, щоб уряд їм компенсував. Ну, щось компенсував. Да? Ну, от. Але вони людям в платіжках пишуть. От, тоді-то, вам тепер норма збільшена, і у вас там 2000 гривень, але, можливо, ми ці гроші попитаємося відсудити уряд. В суд на уряд ніхто не подає. І не подадуть. Знаєте, чому не подадуть? Тому що для того, щоб уряд їм компенсував збитки, вони мають ці збитки показати. Вони щомісяця отримують газ для населення по ціні пільговій, ніж дають для промисловості. Вони з Нафтогазом проходять, прямо взаємозвірки проходять. І очевидно, що якщо населення спожило більше газу, ніж вони купили від Нафтогазу, вони мають показати, де вони цей газ взяли. І по якій ціні. І по якій ціні. Ви купили газ на ринку, чи ви його самі добули, чи що ви там в трубу вдули, що продали населенню. У них з цим проблеми, вони цього не зроблять ніколи. Але паніки напустити напередодні президентських виборів, там, втрутитись в політичну ситуацію, викликати додатковий неспокій у людей, в їхніх сім'ях. Вони це можуть. Тому я звернувся до Служби безпеки України, щоб вони ретельно розглянули питання, наскільки тут може бути політична дестабілізація, яку нам накидують ззовні, бо всі ми знаємо, що Дмитро Фірташ тісно пов'язаний із російською політикою, із російськими олігархами. Він був в схемі так званого «Росукренерго». Це коли газпромовський газ поставлявся в Україну. Тому це якби одна складова цього питання. Сумчанам я можу лише сказати одне. Вам рахунки принесли, там є кубометри, там є вартість за кубометр. 8 гривень 55 копійок. Сплачувати тільки? Сплачуєте те, що у вас там написано. Ніякого коригування, ніяких рекомендованих боргів, платежів. Рекомендований ще платіж. Ну, я знаю, там розбирався з одною платіжкою у людини, платіж підсумковий, яка газова компанія виставила, в 10 разів більший за листопад, ніж той, що був у неї в жовтні. Ну, рекомендований платіж. Спожити газ. Да, це що, потім на 2 умножили, і що, дивіться, забирайте, платіть. Тому не спішіть платити, розберіться з цифрами, які там є, не панікуйте, і я думаю, що все буде добре. А з газовиками ми розберемося. Я вже направив прокуратуру, хай прокуратура перевірить правомірність тих нарахувань, які людям присилають в платіжках. Абсолютно з конкретними платіжками. Тобто це не просто там Медуниця сидів і думав,
що написати. Я їм копії платежів дав, хай зараз не займаються. На мою думку, прокуратура має порушити кримінальне впровадження стосовно цього питання. А окреме звернення в СБУ. Плюс, я знаю, що є доручення прем'єр-міністра стосовно перевірки облгазів, стосовно того, як вони використовували той газ, який в Нафтогаза купляли для населення. У нас є велика підозра, що кіпрські власники українських газбутів газ, який брали у населення по пільговій ціні, продавали для промисловості по ринковій ціні. Якщо це підтвердиться, то на систему фірташевських облгазів чекають не зовсім добрі часи. Пане Олеже, якщо говорити далі про вашу роботу як депутата, от хотілося б сказати про те, що ви приділяєте велику увагу питанню якості освіти. От хоча б згадати нещодавній прес-тур закладами освіти, в які особисто я теж їздила і подивилась. Ви тоді сказали, що сумська освіта буде найкращою в Україні. Що вам дає таку впевненість? Дивіться, я би... От освіта – це не просто так. От у нас із тих статей місцевих бюджетів, які складають до 90% всього бюджету, це три статті – соціальний захист, освіта і охорона здоров'я. Тому, безумовно, освіта для мене є пріоритетом, тому що це і великий кусок роботи, це тисячі людей, і це функція держави – давати людям освіту. І так сталося історично, що сумські освітяни мають дуже високі показники в своїй роботі. Рівень знань, який дають сумські освітяни, він дуже високий, це підтверджується результатами зовнішнього незалежного оцінювання. А це, в свою чергу, яскравий показник для кожної родини, для кожної людини. Чи готовий він свою дитину вчити в Сумах, чи він готовий її вчити десь. Умовно кажучи, якщо ви знаєте, що ваша дитина тут не отримає гарної освіти, ви тут не будете жити, ви будете обирати якусь іншу точку на земній кулі, чи не матимете роботи, наприклад. В даному випадку це освіта. Тому я вважаю, що сумським освітянам треба допомагати, зробити, щоб надалі у нас були лідируючі позиції в освітній галузі в Україні. І плюс ми повинні йти в ногу з часом, тому що освіта, вона не стоїть на місці, вона дуже змінюється, змінюються засоби навчання, змінюються програми. Ми побачили, який колосальний ефект мала в цьому році наша нова програма «Нова українська школа». Ми на неї виділили дуже значні кошти. І, до речі, так само, як і кошти дорожнього фонду, ці кошти формульно розподіляються. По областям. І кожна дитина в Україні, підкреслюю, не тільки в Сумах, в Україні, пішла в нову українську школу, в новий клас, з новим обладнанням, з новою методикою, з новими партами, з новими підручниками чи програмними засобами, де навчаються діти. Тому ми от через ті проблеми, які є у нас в Сумах із певними бюджетоутворюючими підприємствами, вирішили, що треба уряду нагадати про нашу проблему, де ми не можемо тут в Сумах самостійно утримувати на високому рівні сумського освіту. І ті перекоси в місцевих доходах, які виникли після початку війни з Росією в промисловості в місті, яке знаходиться на кордоні з Російською Федерацією, вони мали би бути вирівняні. І в цьому році, якщо я не помиляюсь, близько 50 мільйонів гривень з державного бюджету прийшло до нас в Суми на різні потреби. В першу чергу це потреби освітян, це енергоефективність, це утеплення, це нове обладнання, це нові спортивні майданчики, це охорона здоров'я і теж дитяча. У нас традиційно вже третій рік міська дитяча лікарня отримує значні кошти з державного бюджету. Ну, як значні? Ну, в цьому році десь 3 мільйони отримали вони на нове обладнання, щоб тут теж наші дітки лікувались тут, а не їздили десь, десь їздили. Тобто ви роботу свою депутатську, да, спрямовану на підтримку освіти робите. Що плануєте робити далі в цьому напрямку? Ну, треба дивитися. От нас часто виборці, от, що ти депутат зробив?
Я ще раз нагадую виборцям, що депутат має писати закони. Дивіться за тим депутатом, що він написав. Не що він сказав, чи що він сказав з телевізору, що він написав у Верховній Раді, які закони, які поправки, як він себе веде, ну, чи він голосує за там, які зміни в державі, чи навпаки консервує те, що було раніше. Те, що там ми отримали на округи, те, що ми завели якісь державні гроші, це вже вторинне. І я, звичайно, буду дивитися, на, ну, які в нас будуть показники місцевого бюджету. Ну, якщо у нас будуть показники не зовсім, а, на жаль, попри те, що у нас і готується, наприклад, відкриття там нових виробництв в наступному році в Сумах, на жаль, тенденція, яку ми отримали після 2011 року у зв'язку із проблемами, які є на заводі Фрунзе колишньому, ми ще довго будемо, так би мовити, вона таким ехом буде йти в бюджеті місцевому. Тому нам треба бути, знаходити важелі компенсації, щоб бюджетна сфера сумського міста Суми не постраждала. Ну, все ж таки, які питання, на ваш погляд, в освіті потребують комплексного державного підходу? А що має вирішуватися локально на місці? Ну, методики, тарифні розряди, програми, підручники – це те, чим має займатися держава. Плюс глобально, якщо є якісь програми, запускати програми, ну, наприклад, енергетичної модифікації закладів освіти, да? Збільшити їх енергоефективність, що призведе в першу чергу до економії коштів в місцевих бюджетах. Бо ми, наприклад, в Сумській області дуже давно, роки, мабуть, ще 10-15 тому, почали програму переведення на альтернативні види палива. Зараз це вже не альтернативні види палива, це основні види палива. А альтернативним видом палива є вже газ в сільській місцевості. Бо на 90% наші всі сільські школи опалюються дровами. Ми отримали колосальну економію коштів. Якщо ви подивитесь ті суми, які платять за комунальні платежі, а особливо за тепло, там міські сумські школи і якісь там сільські, які фактично платять лише за дрова, да, то ми отримаємо диспропорцію в рази, в 5-6 разів там з'являється економія коштів. А ми, в свою чергу, ці всі ж кошти якби з місцевого бюджету компенсуємо ці всі витрати. Тому треба поміняти ці вікна, треба утеплити ці криші, треба провести… Державним коштом. Не тільки державним, бо є у нас грантові програми. Програми кредитні. І, до речі, одна з них працює в Сумах. В наступному році буде працювати. За кошти Європейського Союзу буде проведена енергомодернізація дитячих садочків і шкіл. Точно не можу сказати, яких, але на дуже поважну суму. Там більше 80 мільйонів гривень. Ну, і ми з державного бюджету так само, в першу чергу, на ці потреби знайдемо, я думаю, кошти для того, щоб зробити нашу освіту більш ефективною. А які ж питання на місцевий рівень залишити? Що мають робити тут, на місцях? От, принаймні, в місті Суми для освіти. Ну, на місцях мають вирішувати питання, які є, ну, скажімо так, тактичними. Ну, пов'язані, наприклад, з функціонуванням позашкільної освіти. Бо держава не займається позашкільною. Вона займається, але це пряма функція місцевого самоврядування, бо саме тут, на місцях, знають, яку позашкільну освіту треба. На що є попит. Так, да, треба тим чи іншим дітям. Ну, от. Тому тут на місцевому рівні мають вирішувати проблему, наприклад, груп подовженого дня, дитячого харчування. Ну, знову ж таки, тих спеціалізацій, які, факультативів і так далі, да? Да, які тут створені. Бо у нас була проблема 29-ї школи, бо субвенція ж там розрахована як на звичайну школу, а школа спеціалізована. До мене прийшли, наприклад, і там народний депутат, ну, допоможи, у нас там не вистачає на зарплату, обождіть. Кажу. Ну, держава ж дає, ми спеціально ввели в державі такі умови, щоб давати субвенцію на кожну дитину. Ну, скільки дітей, така субвенція. Ну, там є коефіцієнт там, гірській місцевості, там, віддалених шкіл між населеними пунктами. А якщо ви дали школі статус спеціалізованої комунальної установи, всі ж у нас школи комунальні установи, якщо ви набрали додатковий штат педагогів, які займаються з дітками з ранку до вечора,
то ви маєте і забезпечити цю школу фінансуванням. Ну, логічно. Або оголосіть батькам, що ми не хочемо. Це ваш... за вас, за вашу кошту. Ви або платіть самі, або ми звільняємо вчителів. От, беріть на себе відповідальність. Ну, от, тому тут нічого на державу, так би мовити, коситися. Тут треба просто брати, і є ресурси місцеві для того, щоб додати. І місто додає, до речі, попри там, попри все, додає до освітньої субвенції, що дає нам можливість з оптимізмом дивитися на майбутнє сумської освіти. Як, до речі, охорони здоров'я дитячої? Пане Олеже, є така проблема, що на сьогоднішній день, от, добре, з освітою ми говоримо, що наша освіта Сумщини має гарні показники, ми в п'ятірці кращих областей України за результатами ЗНО, проте є ще одна проблема. Діти, які навчаються тут на Сумщині, не завжди залишаються працювати. Так, в нас будуть відкриватися нові виробництва, проте виникає питання, де брати кадри на ці виробництва. В цьому контексті хочу вас запитати, от ви, зокрема, підтримали проєкт технології, так, про дуальну освіту. У нас вже відкриті групи в технікумі. Зараз підписали угоду про співпрацю з професійно-технічним училищем. За цим майбутнє, як вважаєте? Знаєте, ви абсолютно праві, бо у нас уже зараз на Сумщині є дефіцит робочих кадрів. Коли нам говорять, що ви, влада така-сяка, допустили до того, що у нас там всі поїхали, то я вам скажу, що у нас вже, ну, мабуть, ну, рік точно. І це не просто там на якісь невеликі гроші, да? Там, на 3-4. На гарні зарплати. Є проблема з кваліфікованими кадрами. У нас 40% автомобілів в Сумах їздять на газу автомобільному. У нас жоден професійно-технічний заклад не годує спеціалістів по обслуговуванню газобалонного обладнання. У нас в державі розгорнута програма будівництва нових доріг. У нас в Сумській області жоден професійно-технічний заклад не готує спеціалістів у сфері дорожніх робіт. І цей колосальний виклик нам треба зараз прийняти і адекватно на нього прореагувати. І першими нашими партнерами в тому, щоб розв'язати цю проблему, виявились роботодавці. Бо вони в першу чергу зацікавлені в тому, щоб їхні виробництва не зупинились. От мені показували заробітну плату спеціалістів, які отримують там 30 тисяч гривень. Зібрались, поїхали в Польщу. 30 тисяч гривень. 5 років пропрацював, 30 тисяч гривень. 3 роки – 23. 1 рік – 16. Зібрались, поїхали в Польщу. Ну, і їх ніким замінити. Бо це досвід, це треба стояти, це дороговартісне обладнання. От, тому ми зараз з технологією запустили проєкти разом з Сумським державним університетом і Смаш-коледжем, який, на мою думку, допоможе закрити всі проблеми. Хоча в технології зараз немає там великих проблем. Вони можуть бути, вони дивляться наперед і бачать, що ці проблеми можуть бути. Ми закрили зараз, створили центр дуальної освіти, ну ще не створили, але найближчим часом дуже зробимо його, з по працівникам, які будуть працювати із обробкою пластмас, які будуть випускати упаковку, а на технології повний цикл із пінопропіленової крошки до сучасної обгортки, вони самі все це роблять. От, зараз ми вже провели першу зустріч і, можливо, на базі Сумського будівельного коледжу ми будемо займатися підготовкою кадрів для дорожньої галузі. Ну, і тому от, от такі центри, які ми маємо створити, ну, в першу чергу в Сумах, бо я зацікавлений в тому, щоб це було в Сумах, бо я тут мажоритарний, історично так склалося, що Суми були центром професійної підготовки для всієї області і для всього регіону. От, то ми от зараз я думаю, що це зробимо. І якісь професійні кадри з'являться в наших
провідних підприємствах Сумщини, де платять, до речі, непогану заробітну плату. Пане Олеже, такі позитивні, скажімо так, плани на майбутнє, але все ж таки, я думаю, що в цьому, в 2018 році, ви вже не побачитесь з нашими глядачами, тому чого побажати вашим виборцям? Я би хотів побажати виборцям оптимізму. Як би не складно було в цей час, коли перед нами потужні безпекові виклики, коли є певна загроза безпеці країни, коли люди часто налякані військовим станом, який у нас, сподіваюся, вже закінчиться, то я би хотів побажати вам оптимізму. Країна рухається в правильному напрямку. У нас немає абсолютно ніякого іншого варіанту, ніж інтеграція в Європейський Союз, в євроатлантичні структури. І оцей курс на європейську інтеграцію, він потребує витримки. Тому що от все просто, матеріальні блага так просто за один день не створюються. Повірте, що ми робимо все для того, щоб цей курс, який ми обрали, ну, він був ефективний для жителів всієї України і Сумщини, зокрема. Ну, вам також здоров'я і наснаги на депутатську роботу на наступний рік. Ми дякуємо вам за те, що ви були в нашій студії. Глядачам нагадаємо, що в студії телеканалу АТВ був народний депутат України Олег Медуниця. На сьогодні все. Втім, лишайтеся з АТВ, де завжди актуальна, тематична і вчасна інформація. На все добре.